Я створила керамічні об'єкти, такі біоморфні створіння, які місцями коріння, місцями кігті, і скрізь проглядається такий хребет, як внутрішній такий наша опора, як внутрішній дім. Хребетні – це більше як мій діалог з моєю кримсько-татарською ідентичністю, яка ніби присутня з одного боку, а з іншого, як вона не прожита тілом. Це проєкт, який я створювала в Гараж 33, в галереї, шелтері. Це було для мене як резиденція. Я тут досліджувала взагалі місцевість, і якби простір він як живий для мене був, і відбулося таке співіснування з ним. І він як теж на мене вплинув. Я створила саме тут об'єкти, які прямо тут народилися. Я розумію ідею Ренати в тому, що вона говорить про цю певну стирання ідентичності, відсутності дому, відсутності сталості. І навіть зараз я дивлюсь на себе як на певну цю хребцеву істоту, бо моя ідентичність, зокрема, базувалась на тому, де я жив і де я був, і звідки я є. Я народилася не в Криму. Моя бабуся була депортована з Криму, і моя сім'я якби жила в Узбекистані. Мій тато народився там, і потім і я там народилася. Фізично я ніколи не перебувала в Криму. Я не можу сказати, що я відчуваю ось цю біль, яку відчувають ті люди, ті кримські татари, наприклад, які там жили, і які там народилися. Але мені хочеться про це говорити. Все одно підсвідомо, воно все одно в моєму ДНК як записано. Навіть при тому, що вона цей досвід Криму особисто не переживала. Але це цікаво, що цей досвід переживали ми.